Я зростала в Криму під час, коли взагалі не було кримських татар, і питання було, а звідки ми, хто ми такі? Дуже багато умників, які розповідають нам, що кримські татари – це взагалі від Золотої Орди пішли, то це просто, тумач. Ми колись поїхали на екскурсію в ханський палац і завжди там казали, що у кримських ханів були багато наложниць, і яка наложниця не сподобається, і кидали зі скали. Тобто, такі зверства були, тобто показували з іншого боку про те, що взагалі не було. Мій кумір, напевно, я не знаю, напевно, я буду брати все ж таки ханського періоду, це Кримський-хан. Яку найбільшу дурницю ти зробила в житті? Я таких багато робила, що була кава на столі, або чай, або якісь смаколики кримсько-татарські. І, звичайно, що дім для мене це, в першу чергу, це мій Крим, до якого ми обов'язково повернемося.